14 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 3 кацапські крилаті ракети «Калібр» та 6 ударних дронів «Камікадзе» іранського виробництва типу «Шахет-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 13 районів зосередження живої сили, 2 пункти управління, 3 зенітно-ракетних комплекси та 3 станції радіоелектронної боротьби рашистів. У тимчасово окупованому Криму рашисти намагаються за допомогою бойових дельфінів посилити оборону бази свого Чорноморського недофлоту в тимчасово окупованому Севастополі Акяр. Неспокійно на території рашистського рейху. У Казані зайнялася житлова багатоповерхівка. Потужна пожежа сталася на тепловій електричній станції, яка є основним джерелом генерації електроенергії в ГАУ Ростов. Постскриптум. У німецькому Бонні біля будівлі Організації Об'єднаних Націй, де проходила присвячена проблемам клімату конференція, відбулася акція протесту проти екоциду в Україні, який влаштували рашистські окупанти, підірвавши Каховську гідроелектростанцію. Під час заходу з промовою із засудженням дій рашистів виступила шведська екоактивістка Грета Тунберг. Тим часом повідомляють про затримання у Швеції 2 кацапів, які запускали дрони над центром Стокгольма та фільмували будівлю парламенту. У Єгипті фахівці Інституту морських наук і заповідників Червоного моря почали процес бальзамування тіла акули, яка нещодавно зжерла кацапа, для подальшого експонування в музеї.